обрізку саджанців після садіння, незалежно від того, коли ви висадили рослину, треба проводити тільки весною. Як правильно обрізати? Насамперед, треба задати правильну висоту штамба. Штамб повинен бути, якщо ми формуємо на присадибній ділянці, то 50, ну, максимум 60 сантиметрів. Тому що в основному пристовбурні смуги, вони утримуються під чорним паром, це не інтенсивний сад, і штамби повинні бути низькі. Видаляємо гілки з гострими кутами відходження, і в першому ярусі у нас повинно бути 4-5 гілок, які спрямовані в різні сторони. Вибираємо, тут є гілки з нормальними кутами відходження. Вибираємо найнижчу гілочку, вона у нас якраз на достатній висоті від місця щеплення, це так і буде, десь 50 сантиметрів. І ця гілка повинна вкорочуватися на 50-60 сантиметрів. І дивимося, паралельна гілка, краще її видалити. От. І тут так само можемо перевести центральний провідник на конкурент. На одному рівні, в одній площині, зрізуємо ці гілки і на сантиметрів 20-30 зрізуємо від рівня зрізу центральний провідник. Це якщо саджанець у нас розгалужений або вже на другий рік після посадки, коли з'являються пагони. Якщо ж саджанець у нас не розгалужений був при садінні, то необхідно задати висоту штамба 50-60 сантиметрів як мінімум, і зверху, щоб було 4-5 бруньок для того, щоб утворилися гілочки. В даному випадку це буде десь на цій висоті. Ми це все зрізаємо і оці убираємо брунячки в зоні штамбу. Це якщо груша, яблуня, ось так він буде виглядати. Рано навесні ми відкриваємо, розгортаємо землю, робимо луночку і дивимося, де наше місце щеплення. Воно повинно бути трошки вище, там на 1-2 сантиметри, або на рівні з ґрунтом. І коли ми вже будемо приступати до формування, це, як правило, на присадибних ділянках ми формуємо круглу крону з пониженою зоною плодоношення, обов'язково треба подивитися на сам штамп, він повинен бути непошкоджений, щоб не було там пошкодження мишами чи механічних пошкоджень. Якщо там є пошкодження якісь, то обов'язково садовим варом треба замазати ці раночки. От. І відміряємо висоту штамба. Штамп задаємо для такої крони 50-60 сантиметрів. Це достатньо для того, щоб нормально дерево було сформовано з такою кроною. Ось ці гілочки – це передчасні пагони. Вони у нас в зоні штамбу, тому краще їх видалити. І відміряємо 50-60 сантиметрів. От. Ну, це три величини секатора. І ось зріз робимо на брунячку. Нижче місце повинно бути 4-5 добре виповнених бруняк для того, щоб з них вже розвивалася крона. Ось так виглядають саджанці після посадки і обрізки.